Доброго дня, мене звати Скороходов Дмитро Сергійович. Я презентую комплексну роботу по розробці програмного забезпечення для симуляції навантажень дрона за дисципліни теоретичні основи САПР. Ось зміст мого завдання, зміст моєї презентації – це мета дослідження, це креслення дрона, параметризація та створення асемблі, симуляція деформації кронштейнів під дією певного тиску та презентація результатів. Метою мого дослідження є оптимізація ефективності системи керування дроном, тобто дослідження спрямоване на вдосконалення алгоритмів управління дроном для забезпечення оптимальної ефективності його роботи під час симуляції різних навантажень. Далі розробка системи автоматизованого регулювання параметрів дрона під час навантаженого польоту. Це дослідження спрямоване на створення і вдосконалення системи, яка автоматично регулює різні параметри дрона, наприклад, обороти моторів, кути нахилу, витрати енергії і тощо. А також оптимізація динамічних реакцій дрона на зовнішні впливи. Метою дослідження є розробка стратегії оптимізації, щоб забезпечити ефективну реакцію дрона на зовнішні впливи, такі як вітер, рух повітря чи інші непередбачувані фактори. Ось креслення корпусу дрона, його основи з всіма вимірами. Тут продемонстровано креслення кронштейнів дрона, які будуть піддаватися навантаженню. І далі самі деталі, які я виготовив в SolidWorks, ось їхнє спроєктування. На цьому слайді продемонстровано додаток, який я розробив для виконання асемблі дрона. Тут показано його компоненти і вигляд готової одиниці після виконання асемблі. Продемонструю це у своєму коді, який був написаний на C#. Тут ініціалізується сам доступ до SolidWorks Application. Далі знаходяться об'єкти, які я створив, які є компонентами дрона, тобто кронштейни, корпус, основа і болти. Вони всі трансформуються і далі виконується саме асемблі, саме з'єднання компонентів. Давайте запустимо програму і подивимось. Складання деталей вузла, ось компоненти, які мають бути з'єднані ось у таку готову одиницю. Ось як виглядає фінальний результат асемблі. Як бачимо, асемблі було успішно зібране, виконане. Далі мені потрібно було розробити додаток для симуляції деформації кронштейнів, де кронштейни піддаються певному тиску, який можна буде визначити шляхом введення в інпут, який я задав через додаток, і можна провести симуляцію, тобто який буде викривлення кронштейнів і яка температура буде в самому місці вигину. Можемо подивитися, як виглядатиме код. Тут відображається під'єднання створення нового файлу у SolidWorks. І далі відбувається сам процес симуляції, де я обраховую фіксовані елементи дрона та елементи, які будуть піддаватися тиску. Запустимо програму. Ось видно тиск в ньютонах на метр квадратний, який можна ввести, наприклад, 60. Та після того, як ми натиснемо кнопку «Почати симуляцію», виконується симуляція навантаження і буде ось такий результат. Тобто все працює. Також додатком до моєї комплексної роботи була модифікація проєкту «Математична модель дрона» студентки кафедри САПР Бодник Ірини, яка розробила проєкт, який симулює політ дрона та кути нахилу та його стабілізацію. Моєю ролью в цьому проєкті було створити центр ваги дрона, який зміщується відносно нахилу дрона та його переміщення в 3D-просторі. Зараз продемонструю, як виглядає мої зміни внесені. Ось, як ми бачимо, її проєкт. Ось її файли візуалізації 3D-моделі, також тут файл симуляції обрахунків польоту, тут матриця обрахунку поворотів нахилу та
введення даних для того, щоб користувач міг керувати симуляцією. Ось тут прописана функція для обрахунку центру маси, яку була внесена мною, та за допомогою цього у функції у файлі Visualize я міг внести центр маси дрона як точку та обраховувати кожен момент часу новий центр маси для дрона відносно його позиції в 3D-просторі. Якщо ми запустимо наш проект, тут ми побачимо зараз вікно, в якому потрібно внести початкове розташування дрону, наприклад, початкові координати 3D-простору, також початковий нахил дрону, наприклад, у нас дрон буде відразу нахилений на якийсь певний кут, наприклад, в площині X, Y. Бажане кінцеве розташування, тобто висота дрона, на яку він підніметься, це буде, наприклад, 7 метрів. Та кінцевий нахил дрону, наприклад, ми його стабілізуємо, тобто 0,0,0. Якщо ми запустимо симуляцію, то ми побачимо, як дрон починає стабілізуватися, та його центр маси тіла вирівнюється. Також вводиться графік координати, центр ваги, кутове зміщення та інші дані під час польоту дрону. Як бачимо, дрон майже стабілізувався. Дочекаємося кінця польоту дрона, коли він набере максимальну свою висоту, вказану завдання. Та після цього ми бачимо всі обрахунки, всі дослідження, які були проведені, тобто лінійне зміщення, лінійна швидкість, кутове зміщення, кутова швидкість та входи керування, тобто швидкість мотору. На цьому моє дослідження було завершено, мета дослідження була виконана. Всім дякую за увагу.